Із наступного тижня всі автомобілі, які будуть припарковані на вулиці Глінки, будуть евакуйовані, причому власним коштом. Так кажуть представники міської ради Дніпра. За їхніми словами, автівки, що їх залишають на проїжджій частині, заважають руху електротранспорту. Посадовці також нагадують, що на вулиці діє знак, який показує протяжність зони зупинки тролейбуса. А також зазначають, що знак доповнює жовта розмітка. Представник патрульної поліції Дніпра каже, жодної приватної автівки на цій вулиці не має бути. Він радить залишати транспортні засоби на паркувальних майданчиках сусідніх вулиць. Якщо ці місця для паркування будуть там визначені, де не встановлені відповідні забороняючі знаки, там, будь ласка, паркуйтеся. Так як ширина цієї вулиці достатньо вузька, то вона не дозволяє паркуватися іншим транспортним засобом, крім громадського. Ми просимо частних автолюбителів, які приїжджають в магазини, пожалуйста, пользуйтесь услугами електротранспорта, екологічно чистого транспорта, паркуйте машини на парковках, які в місті є, пересаджуйтесь на трамвай, тролейбус і пользуйтесь.